Доброго дня. Завершився матч СМ-25 Семиполки проти КФКГ. Вітаємо команду з перемогою 3-0. Скажіть, будь ласка, наскільки задоволені цим матчем і чи все вдавалось вашої команди? В принципі, задоволені перемогою. Ми виходимо вигравати останні матчі, ми зібрались, виграли матч. Дякую команді суперника, дуже непогано показують гру. Дякую. Сергій, більше задоволені першим таймом чи другим? Більш, мабуть, першим таймом. Ну що, вітаю з перемогою, дякую за гру.